І отут під'їхало оця стіна, бачите, така полоска сюди. Там вікна повибивало. Ну, це літня кухня, тут ще таке, знаєте, то не. А ви в цей момент де були? Бігли в льох. Всі сусіди ми. 70-річна лучанка Тамара Миколаївна розповіла, що обстріл від початку повномасштабної війни переживають уже вдруге, тож одразу побігли в укриття, де просиділи майже 2 години. Це така сила, це де воно набереться такої сили, це так з такою силою летіти і з такою силою взриватися, це щось страшне. В'ячеслав нещодавно завершив ремонт після попереднього обстрілу. Тепер, каже, потрібно знову братися ремонтувати, бо пошкоджень у домі чимало. Від вибуху знесло двері, це вже починаю робити сам, щось полотно зняв, подушить вже робити сам. Слава Богу, що всі живі залишились. Основне, що дах зараз, що будуть душі, щоб знову, не знаю, чи поможе наша міська рада чи ні, щоб хоча б з дахом зробити. Вже все остальне вже будемо своїми силами. Сусіди дуже постраждали, палала хата. Двоє людей, бабуся і син і старший травмувався, вони були в лікарні. Ну, слава Богу, того живі. Ну, там саме більше будинок постраждав. Тетяна, що мешкає по сусідству з В'ячеславом, розповідає, що її будинок постраждав найменше. Жінка хвилюється за здоров'я доньки, яка в момент обстрілу дуже злякалась. Була на роботі, дочка подзвонила, що погано, і почала кричати, що в ухах пищить все. То я бігом приїхала з роботи, то приїхала сюди додому, то вони всі сиділи тут в хаті. Потім ми вже знову почули, що почали збивати, так якби звуки вибухів, це от, і вже потім такий сильний вибух був. Орієнтовно 300 заяв від людей, у яких зруйноване житло внаслідок сьогоднішнього обстрілу у Луцьку, чекають у міськраді з приводу відновлення їхніх помешкань, сказав Суспільному луцький міський голова Ігор Поліщук. Людей, які потребують житла, відселять в гуртожиток одного із комунальних закладів міста. В терцентрі соцобслуговування лучанам організували харчування. Є 3 способи відновити житло. Перший – це державна програма «Є відновлення». Другий варіант – це коли люди самі відремонтують, наприклад, замінять вікно і потім звернуться в міську раду з відповідними чеками, з відповідними документами про цю заміну. Міська рада компенсує їм кошти. І третій варіант – це міська рада буде сама виконувати ремонт. Зі слів міського голови, на черговій сесії, яка відбудеться у середу, планують виділити 14 мільйонів гривень з резервного фонду для першочергових заходів з ліквідації наслідків обстрілу, ремонтних робіт та компенсації лучанам. Іванна Остапчук, Віктор Легеньковський, Суспільне, новини, Луцьк.